узбіччі траси поблизу села Червоне помічаємо кількох людей. Вони у руках тримають букети підсніжників. Знаєте ж, це червонокнижні квіти, їх не можна з неба збирати. Та ви всі збираєте? Та ми знаємо, але ну, це ж не можна, це ж заборонено законом. Та як то? Скажіть, а де ви їх нарвали? За один букетик у нас просять 50 гривень, але коли розуміють, що квітів ми не купуватимемо, відмовляються називатись на камеру і тікають. Щороку екологи та правоохоронці влаштовують рейди, аби припинити продаж первоцвітів. Щорічно в рамках операції «Первоцвіт» співробітники усіх територіальних підрозділів поліції Львівщини спільно з екологами проводять рейди для недопущення та припинення таких правопорушень. Нагадаємо, що згідно з статтями 90 кодексу України та 88 за порушення порядку придбання збуту чи розповсюдження об'єктів тваринного або рослинного світу передбачено штрафні санкції від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це від 1700 до понад 3000 гривень. Це за сам факт продажу таких квітів. За словами керівника обласної державної екологічної інспекції Романа Дасюка, ще продавця первоцвітів оштрафують окремо за кожну зірвану квітку. Підсніжник білосніжний за одну квітку збитки 62 гривні за одну квітку. В кущі, як правило, десь порядка від 30 до 40 квіток. Ну, порахувати, а скільки кущів, тобто підсніжник білосніжний, первоцвіт весняний, теж 62 гривні за квітку, рябчик шаховий 49 гривень за одну квітку збитки і шафран гейфеля теж 62 гривні за квітку. Це рослини, характерні для нашого регіону, для Львівської області, для західного регіону, якими зараз починають вже незаконно торгувати. На ринках та місцях стихійної торгівлі у Львівській області операцію «Первоцвіт-2022» розпочнуть наступного тижня. Минулоріч під час таких рейдів в області виявили 40 продавців первоцвітів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.